Український боєць, який готує побратимам обід у кухонці землянці, каже, сьогодні порадує хлопців. А дивіться, що я їм сьогодні вару. Український борщ. Густенький, по-домашньому. Ще без сметанки, але нічого. Хлопці будуть довольні. Як пакувати бійцям на фронт сметану, ще не придумала, каже Ірина з Хмельницької громадської організації «Волонтерський лідер». Вона пакує сушені овочі, спеції, томатну пасту для борщу в герметичні пакети. В 10-14 чоловік може поїсти на 7 літрів. Мають, якщо хлопці тушенку додають, воно смачніше. Ну, взагалі хвалять на борщ і дуже чекають. За її словами, готують тут не тільки сухий борщ, а ще 7 видів супів та 2 види каш і сухі сніданки. Сніданки, снеків, цукру, сухофруктів, протеїну запаковує студентка університету Марія. Так в кружку кинув, запарив і з'їв. Марія розповідає, приходить у волонтерський центр щодня, бо може вчитися онлайн. Тут пара йде, тут працюю, відповідаю, щось там далі і так і робимо. Голова волонтерської організації Ніна Корнієнко показує, де сушать овочі для борщів і супів, яких за неповних 2 роки виготовили понад 150 тисяч пакетів, кожен 10-15 порцій. Овочі кришать жінки-волонтерки. Ніна каже, за день можуть переробити 1,5 тонни картоплі та 0,5 тонни моркви. Та щоб виконати всі замовлення бійців, не вистачає овочів. Щодень нам потрібно, наприклад, морква, чесник, горіхи потрібні, капуста потрібна, бо капуста зовсім мало лишилося. Люди несуть спочатку збору урожаю і приблизно до середини грудня. Далі вже, якщо хтось щось і приносить, то це дуже мало. А ще, каже, не вистачає робочих рук. Розповідає, були періоди, коли приходило обмаль людей, а об'єми великі. Була важка ситуація, дійсно, і ми до 2-3 часов ночі деколи тут були. Ніна каже, де захисники можуть встановити буржуйку чи газовий балон, там варять їхні сухі страви. Де ні, також знайшли вихід. Він варить в 40-літрових каструлях, буває, що ми таку посуду завозимо теж на фронт, і вже звідти безпосередньо в термоси і розвозиться до хлопців в окопи. Крайня в році відправка, розповідає Ніна, буде особливою. Цього разу на фронт волонтери повезуть не тільки продукти, павербанки, теплі шкарпетки, а й подарунки від дітей. Їх підготували учні 14-го ліцею з вірою у перемогу. Дуже круто, що діти долучаються до волонтерства. Це наше молоде покоління, яке, дай Бог, щоб ми закінчили на собі війну, і щоб вони розуміли, що це допомагати саме людям. Ми закупили 4 резини болотяних для хлопців, навару купили. І «Волгу» нам подарували, теж піде на фронт по запиту хлопців. І наш бус буде загружений повністю. Їдемо зараз на Донецьку сторону, готуємо кутю, кутя буде в відрах вже готова. Хочеться там провести Різдво. На Різдво, каже, планують навідатися в 12 бойових підрозділів на Донецькому, Лиманському, Бахмутському напрямках. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.